Радіо UA Чикаго. Співзасновник Monobank пообіцяв 20 мільйонів гривень українському виробнику БПЛА, дрон якого приземлиться на Червоній площі. Володимир Яценко оголосив про премію у зв'язку з тим, що Путін вагається щодо участі у параді у Москві 9 травня і закликав влаштувати йому свято. На крилах безпілотника обов'язково повинно бути українське гасло. Радіо UA Чикаго.